За 11 мільйонів гривень з міського бюджету Житомира закуплять 2 мобільні котельні. Таке рішення ухвалили депутати Житомирської міської ради на сесії 2 вересня. У разі надзвичайної ситуації котельні зможуть обслуговувати об'єкти критичної інфраструктури. І ми розуміємо, що в умовах війни може прилетіти ракета і повністю вибити з ладу якусь котельню. Може бути ситуація, коли тиск газу буде маленький і просто неможливо буде ті об'єми, які нам задекларувати, подати на місто. Тому для нас було важливо при підготовці до цього опалювального сезону розуміти, що ми впишемося в ці ліміти, які нам дає держава, а вона на цей опалювальний сезон зменшує їх на 10%. Це було перше завдання. І друге завдання було зробити роботу системи стабільною. У разі виходу з яких котельних з ладу, щоб у нас була можливість чи підключити на іншу котельню. І більшість котелень районів ми вже зробили це. Тобто у разі виходу одної котельні ми можемо деякі райони перепідключати на іншу котельню. Але в нас є і райони, які відносно невелике споживання, от кінцева офіцерська в нас район Багуні. Там ми не можемо поки що нікуди переключати, тому там саме планується встановити котельня на щепі, на деревині, модульна котельня на 2 мегаватта потужності. І вона буде працювати разом з газовою котельнею. У разі, якщо, не дай Бог, вийде з ладу наша газова котельня, ця котельня зможе подавати хоча б мінімальну температуру теплоносія і не розморозити систему. Другу модульну котельню на 1 мегаватт ми плануємо встановити РК-5, це карбутівка. Так само, для того, щоб підтримувати температуру, і ці дві котельні нам зекономлять ще приблизно 3 мільйона кубів газу. До 1 листопада ми маємо збудувати. І Теплокомуненерго в цей час буде робити все, щоб місце було готове прийняти. Просто привезли, поставили, підключили фактично за один день і все.